Він міг би стати сомельє чи шеф-кухарем. Натомість його клієнти смакують не вино чи вишукані страви, а отримують цінні поради. Британець Террі Пікард у 1992 році заснував першу в Україні консалтингову компанію з комерційної нерухомості – Pickard & Company. 6 років тому вона стала частиною міжнародної групи NAI Global. Україну Террі обрав після візиту сюди у 90-му у складі британської бізнес-делегації на чолі з Маргарет Тетчер. Тоді й зацікавився потенціалом країни. Коли було проголошено, що Україна стане незалежною, я подумав, вау, це ж можливість, ціла країна. Я знав, що коли країна здобуває незалежність, їй потрібно буде створювати посольства, консульства, юридичні фірми і бізнеси, і відповідно їй потрібні будуть офіси. Я зрозумів, що це чудова можливість. Свою компанію Террі створював без партнерів. Головною проблемою при заснуванні стала відсутність законів. А поняття української бізнес-філософії і тоді, і нині підприємець взагалі відкидає. Ви думаєте, вона є взагалі? Я так не думаю. Найбільша різниця між західним бізнесом та українським – це те, що останній зараз знаходиться на тому етапі, на якому західний світ перебував 50 років тому. Першим офісом агентства було маленьке приміщення неподалік від нинішнього. У 94-му Террі продав його юристові Бейту Томсу, який і став його першим клієнтом. Нині масштаби угод значно більші. Приміром, пошук інвесторів для будівництва офісно-торговельного центру в столиці. Почалася фінансова криза, і все стало розвалюватися, і фінансування проекту стало проблемою. Тож нині ми працюємо над пошуком коштів, щоб закінчити проект. Бізнесмен ділиться своїм золотим правилом: коли хобі стає бізнесом, воно перестає бути хобі. Але чому б не поєднати його з просуванням власної справи? Зі своєю пристрастю до кулінарії Террі Пікард заснував гурман-клуб. Український гурман-клуб – це частина мого хобі. Проте завдяки тому, що наші обіди відвідують високопосадовці і бізнесмени, я використовую його як спосіб промоції послуг компанії NAI Pickard. Террі Пікард Україною не обмежується. Планує розпочати бізнес на Кіпрі вже за 2-3 місяці. Проте і в Україні бачить ще чимало можливостей, скажімо, у молочній індустрії чи квітковій справі. Анастасія Боринець, Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».